Матусенько, скажи мені, а янголи – це діти? А можна янголам чи ні із дітками дружити? Коли я бавлюся сама, хтось пірічком лоскоче. Оглянусь, янгола нема, а я з ним гратись хочу. Якщо не він, матусенько, тут був, як я хворіла, то де взялась малюсінька пір'їнка біла-біла? Це вірш про янгола з дитячої збірки «Віршенята і віршики» з Оксамитової торбинки рівненської поетеси Віри Правоторової. Авторка говорить, що свою дебютну книжку писала з любов'ю, аби потім це почуття через поетичні рядки передалося до читачів. Понад 40 віршів на різноманітну тематику для дітей подарувала поетеса. Віра Правоторова акцентує увагу і на чудових ілюстраціях, які намалювала художниця Ольга Мойсюк. Авторка запевнила, що це книга не лише для дітей, а й для всіх. Хотілося зробити приємне щось нашим рівнянам, тому що я рівнянка і художниця Оля Мойсюк, яка з душою, з серцем ілюструвала цю книжечку. Нам хотілося, щоб вона принесла добро, світло в кожен дім. Вона якби готувалася для родинного читання, щоб читати ці віршики разом з батьками. Вона призначена для діток від 2 до 8 років. Тут для кожного віку можна знайти відповідний віршик. Віршики, як кажуть всі критики, надзвичайно легко запам'ятовуються. Вони допомагають дитині приблизитись і зрозуміти ритмічність, мелодійність української мови, наскільки вона музична, наша мова. Віра Правоторова говорить, видавництво книги – процес довготривалий, недешевий і забирає багато емоцій. Тому вона вдячна усім, хто допомагав у нелегкій справі. Нещодавно книга вийшла тиражем у 2000 примірників. Її уже можна знайти на полицях рівненських книжкових магазинів. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.